Мене заставили йти воювати. Мене мобілізували, я їхав на роботу, встановили маршрутку, вручили повістку. Я пішов проходити комісію, не прийшов комісію до кінця, мене одразу загрузили машину. Це відбувалося у місті в Ужгороді. Мене загрузили у машину і відвезли на фронт воювати, на Донбас. Я на поліклініці говорив, що в мене хворе серце, желудок. А мені в лікарні сказали, що це не проблема, ти можеш йти воювати. Або стане тобі серце, або тебе вб'ють. Я був на дежурному пункті, прийшов дежурство, повертався в СПшку на відпочинок. І прилетів снаряд, мене контузило. Я упав, потеряв сознання і прийшов до себе десь, може, через 10 хвилин. Почали стріляти танки, почали стріляти артилерія, БМП, і я перейшов у бліндаж. Коли вже все успокоїлось, російські солдати сказали здаватися, і я здався в плен. Я сказали, викидуйте автомати, якщо хочете жити. Ми повикидували автомати і почали виходити. Нас озброїли, зняли автомати і зв'язали. Хлопці, краще здавайтесь. Бо на даний час, коли я був на позиції, дуже багато відстрілювались, не хотіли здаватися, дуже багато погиблих, багато двохсотих, багато розірваних. Хлопці, не йдіть воювати, краще здавайтесь або тікайте, але тільки не воюйте. Хочу повернутися до жінки, женитись і ростити свою дитину, яка є, і в будущому, якщо буде дитина.